Оволодіти японським мечем можна у Львові. У Будокані набирають нову групу із вивчення премудростей старовинної школи Каторі Шинторю. Каторі Шинторю корінням сягає 15 століття. Є однією із найдавніших шкіл японських бойових мистецтв, науку якої практикують і нині. А її главами досі стають представники родини засновника. Це дерев'яний меч бокен, який використовують на тренуваннях. Основна ударна частина – це є кісакі, це є третина леза, де, власне, є його вістря. І японці, власне, в каторі ми намагаємося бити тільки цією частиною. Тобто ця частина використовується максимум там для прикрити руку, чи для блоку, чи для чогось. Наука школи каторі спрямована на те, аби мечник міг перемогти суперника, який володіє будь-яким видом зброї. Ця частина набагато ефективніша за рахунок маси і динаміки меча, ви просто можете його запустити і все решта виконає фізика. Тут ще є такий ковпачок металевий цукагашира, який японці деколи в ньому ховали якісь лікувальні мазі. На тренування запрошують усіх охочих без вікових обмежень. Єдина умова – розуміти, для чого їм вправлятися. А ще попереджають, вчитися доведеться довго. За один рік майстром-мечником не станеш. Хватаєте не отак, як показані в деяких європейських вахти, європейські мечі. Тобто так японці це називається душити меч. Так неправильно, так банально незручно поручним мечем управляти. Меч тримається, що ваша долоня йде трошки під кутом. Удари опонентові наносять у кілька конкретних точок. Місця не захищені самурайськими обладунками. Відкриті частини були ззаду ноги повністю, там був тільки одяг. Відкритою частиною було отут от шия, тут був шлем, маска, висіла така маленька попона, щоб прикривати шию, але між латами грудей і між оцією штукою меч міг зайти. Поступово на тренуваннях вчитимуть ще й володіти списом, жердиною, двома мечами одночасно. Уже на першому занятті, кажуть учасники, розвіяли для себе чимало міфів. До прикладу, про ефектні трюки у фільмах. Воно не є ефективно. Тобто, якщо я десь, наприклад, виламаю навіть якийсь дрен з паркана на вулиці проти якоїсь гопоти, поки я буду це викручувати, мене вб'ють 5 раз. Східні бойові мистецтва гармонійно доповнюють один одного, акцентують інструктори. Все об'єднує, це, звісно, айкідо юшінкан, але ж неможливо вчити айкідо без розуміння, що таке робота з мечем. Тобто, відповідно, є школа кінджюцу, каторі шінторю. Люди хочуть прикладне, є джу-джуцу. Заняття із каторі шинторю відбуватимуться у вівторок та у четвер. Марічка Кулачковська, Юрій Олійник, Західнет. Новини.